Да? Что? Что? Задумай любе число. Допустим, задумав. Мені не кажи. Я не кажу. Я відгадаю. Добре. Тільки без помилок. Додай до нього точно таке. Добре. Додай двойку. Добре. Поділи на два. Добре. І відніми то число, яке ти в самому початку задумав. Добре. Я кажу відповідь. Одиниця. Чорт. Мозги в нашій країні не цінять. Не цінять. І цінити не будуть. Із-за того люди виїжджають в США. Знаєш, що зроби? Загран паспорт. І уйобуй! Але людям не кажи про це. Уйобуй звідси, Порошенко, сука. І Яценьок, сука, і Порошенко, сука. Всі вони нахуй від українського народу з'єбуться. Я пчеловод. Я пчеловод. Знаю, скільки перезимували бджіл. У мене було 42 сім'ї, а осталося 13 сімей. Не перезимували так? Та було мінус 19! Мороза було мінус 19! А там взяток. Ти знаєш, що таке взяток? Бджільницький. Ні, не знаю. Взяток – це кормьошка, цукровий сироп. Угу. Ми їх годуємо з батьком. Угу. Тебе батько є? Є. Ну, слава Богу. Слухайте. Подаріть мені одну гривню на порцію кави. Подаріть на порцію кави, я йду сюди. Блять. Не спіши. 2 гривні. Беру. Дай ще одну. 4 гривні дають. Все, слабенько. У цій школі я 8 років учився на фортепіано. І що? Вмієте грати? Мій батько продав моє, бо треба було платити за газ. Угу. За газ. Це був 14-й рік. Це в 14-му. Ти пам'ятаєш Майдан? То да. У 14-му то був. Можна заховати? Звичайно. Дякую. Прошу. У цій школі я 8 років учився. О, світло запалилося. Наче хтось грати буде. То репетиція. То буде репетиція. Все, щасливо. До побачення. Хорошого вам вечора. І останнє. Я зі своєю жінкою жив 19 років. І ви проживете 19 не менше. Але ревнуй її. Добре. Ревнуй, сказав! Добре. Бо будеш не мужиком. Пока. Пока.